33 випадки за тиждень в Одесі. Захворюваність на кір усе ще залишається високою. Як повідомляє Одеський обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України, за останні 7 днів вірус підхопило 20 дітей і 13 дорослих. Нагадаємо, з початку року Одеса обіймала позиції лідера за захворюваністю на кір серед міст України. Загалом було зареєстровано 594 випадки захворювання, з них більше 90% не мали щеплення від вірусу.